Параграф 46. Воєнна експансія Риму. Варто запам'ятати експансія у перекладі з латинської поширення територіальне, географічне розширення зони впливу окремої держави, народу культури завоювання Римом Італії. Рим став найдужчою державою Лацією регіону в Античній Італії. Прагнучи захоплення нових земель і рабів, він понад 200 років воював і в запеклій боротьбі зумів підкорити сусідні латинські племена. На відібраній ускорених народів землі з'являлися військові поселення колонії з римських громадян або латинів, щоб не допустити об'єднання італійських племен проти Риму, його уряд дотримувався правила розділяй і володарюй, нацьковуючи одні народи на інші. У 265 році до нашої ери римляни захопили етруське місто Вульсіннію. Цим завершилось об'єднання Італії, і Рим перетворився на сильну державу західного Середземноморя Завойовницькі Війни Риму. Зростання римської могутності зумовило зіткнення Риму з Карфагеном, що контролював величезну територію в Західному Середземномор'ї та був центром торгівлі між Заходом і Сходом. Зіткнення двох великих держав було неминучим. Трі Пунічні війни між Римом та Карфагеном, карфагенян римляни називали пунами, тривали з переривами протягом 264-го. 146 років до нашої ери. Карфаген зазнав поразки і був перетворений на провінцію Римом. Варто запам'ятати, провінція підкорена Римом територія за межами Апенінського півострова. Легіон основний підрозділ Римської армії. Римський Легіон був розділений і побудований так, що міг діяти на будь-якій місцевості.